Добрий вечір. Вас вітає інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини і я Марія Савицька. Далі коротко про головне. Корисні поради для тих, хто бажає стати політиком. Студентська молодь Миколаєва зустрілась із столичним політтехнологом. Я буду розповідати, чи актуально молоді наразі йти в політику, чи варто їм туди йти. Миша був такий непредсказуемий і неочікуваний по житті, дуже життєрадісний і дуже добрий. Вони втратили найдорожчих. У кожної своя трагедія. Волонтери зібрали разом дружин та матерів загиблих на сході військових, аби подякувати за їх мужність. Свою чергову персональну виставку художник Юрій Гуменний присвятив жінкам і квітам. Зустрічаємо весну в галереї «Рів'єра». Це моє відношення до жінки. Скоріше всього, я можу так сказати. Моє відношення до світу цьому. Женському. Стань першим вже сьогодні. В Миколаєві триває студентський марафон лідерських якостей. Чергова тема – юрист в політиці. З київським політтехнологом зустрілися і наші журналісти. Там просто мій брат. Валентина Чернова – студентка другого курсу Чорноморського національного університету імені Петра Могили. У виші дівчина вивчає економічні науки та цікавлять її і закони України. Про те, що в Миколаєві відбудеться така лекція, студентка дізналась від друзів. Та попри вихідний день, вирішила прийти. Економіка і, в принципі, право, вони поєднані надзвичайно щільно, і тому це потрібно. І я вважаю, що в політику повинні йти люди, які розуміються на основах саме законах, як потрібно, що потрібно народу, і також розуміти інші аспекти того, що ти робиш, в принципі. Валентина не відкидає можливості того, що колись стане політиком. Каже, якщо так станеться, розвиватиме економіку держави. Студентка переконана, кожна сучасна людина повинна знати закони. Я вважаю, що не потрібно знати всю Конституцію просто на пам'ять. Потрібно розуміти, що, де і як знайти, коли тобі це потрібно, і які закони можуть захищати твої права і надавати тобі їх, і як взагалі потрібно розглядати закони. Політтехнолог Катерина Коваль переконана, професія юрист найактуальніша в сьогоднішньому політикумі. Під час лекції вона пояснила студентам, чому це вкрай важливо, на її думку. Політик – це законотворець. Як може законотворець не бути юристом? Він має мати або команду професійну, яка дійсно юристи, не просто там людина з дипломом, а яка буде юрист, яка буде законотворцем, яка буде правозахисником і яка дійсно буде аналітиком. Або в ідеалі це має бути народний депутат, саме законотворцем. Під час лекції присутні могли почути про нюанси української політики від людини, яка знайома з цим особисто. Я буду розповідати, чи актуально молоді наразі йти в політику, чи варто їм туди йти. Я буду розказувати нюанси, які їм не розповідають на лекціях, на семінарах, а я буду розповідати з власного досвіду, тому, як я вже казала, що юрист, котрий йде в політику, з чим він буде стикатись. Марафон лідерських якостей триває з вересня 2017 року. Лекцію «Юрист в політиці» анонсували не тільки для молоді, яка вивчає право, а для всіх спеціальностей. Чому ми реалізовуємо марафон лідерських якостей? Тому що я вважаю, що людина, яка хоче успіху, вона має в собі містити певну кількість лідерських якостей, щоб стати успішною людиною, щоб стати успішним управлінцем, політиком і так далі. Тобто, який шлях вона сама для себе обере. Подібні заходи на різні теми відбуваються раз на місяць. Слухачами можуть стати студенти всіх вищих навчальних закладів Миколаєва. Валентина Гурова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Цей тиждень на Миколаївщині запам'ятався гучним медичним скандалом. Хірурги одного з відділень лікарні швидкої медичної допомоги виступили проти реорганізації. Натомість у профільному відомстві заявили, скорочень не буде. Про війну за хірургічне відділення та чи постраждають від медреформи пацієнти – далі у сюжеті. Обласний центр та 6-7 прилеглих районів – це один із госпітальних округів, який запрацює на Миколаївщині у 2019 році. Населення близько 700 тисяч осіб. Відтак, для надання цілодобової ургентної допомоги на базі ЛШМД та міської лікарні номер 3 будуть діяти медзаклади інтенсивного лікування. Для цього лікарні швидкої допомоги вивільнять 35 койко-місць та перенесуть у Дубки.
переміщені будуть в межах одного міста ліжка туди, де кращі умови будуть для перебування пацієнтів. Це перше. Ні одна людина, яка зараз знаходиться на робочому місці, має кваліфікацію, вона не буде скорочення. На тепер хірурги з міської лікарні номер 3, що у Дубках, щовівторка надають ургентну допомогу пацієнтам. Після впровадження реформи – цілодобово. У нас все це є. Ми вже 21 рік, к вашому свідню, може, більшість з вас повинні знати про це. Ми по вторникам дежуримо, оказуємо точно таку ж допомогу жителям міста і плюс ще оказуємо по багатьом відділенням допомоги жителям області. Хірургам з лікарні швидкої медичної допомоги така реорганізація не до вподоби. Вони вважають, що міську ургентну службу хочуть зруйнувати. Создавалася комплексна лікарня, перестраювалась, переділилась, багато грошей пішло, багато нервів, багато всього. І зробили для того, щоб хворий не страдав, щоб дійсно він привезли його сюди, і він отримав всю кваліфіковану допомогу, не їздя по всьому місту. Співробітники хірургічного відділення номер 2 вже отримали персональні попередження. Запропонували перевестись або в реорганізований підрозділ їхнього медзакладу, або до лікарні, що в Дубках. У випадку незгоди – звільнитися. Ми не бачимо нічого положительного в цих перемінах для хворих, в першу чергу. А роботу втратити, якщо ми хочемо працювати, і у нас це виходить, ми не боїмося. Проте головний лікар ЛЧМД Олександр Дем'янов іншої думки. Єдинственні два лікарі, які йдуть до Олександру Петровичу, це син нашого міського хірурга і ще один молодий доктор Передірі, який тут відмічений. Напроти інших фамілій, всі вони залишаються працювати в центрі, тому що у них 6 вакантних посад. З вами розмовляло відділення, яке залишається в повному складі. Згідно з медичною реформою, на Миколаївщині буде створено 4 госпітальних округи. Нині документи знаходяться на затвердженні у Кабінеті міністрів. Наталя Приходько, Юлія Кускова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Цього тижня втретє за рік за порушення правил дорожнього руху та водіння у нетверезому стані патрульні затримали скандально відомого Олексія Казимірова. Молодик, звільнений з в'язниці за медичною довідкою, фактично уникає покарання за кримінальний злочин та продовжує керувати автівкою попри позбавлення водійських прав. У центрі міста на площі Соборній патрульні зупинили іномарку, водій якої порушив правила дорожнього руху. Он, двигаясь по улице Адмиральской в направлении улицы Лягина, совершил поворот направо в зоне действия знака 4.1 движения прямо. То есть после этого он был остановлен, вот улица Соборная 1А, здесь ближайший адрес, за нарушение требований данного знака, после чего у водителя были обнаружены ознаки наркотичного сп'яніння, після чого йому було запропоновано пройти огляд на стан наркотичного сп'яніння в Миколаївському обласному наркологічному диспансері, на що він в присутності двох свідків відмовився. В автівці виявили Олексія Казимірова. Патрульні стверджують, він був у стані наркотичного сп'яніння. Він намагався пересісти на інше місце. Ні, він виходив не з водительського. Задній. Ну, він пересів. У водителя були обнаружені ознаки наркотичного сп'яніння. Затриманий відмовився від медичного огляду на наявність алкогольного або наркотичного сп'яніння та запевняв, що керував автівкою не він. Хто мене, хто бачив за рулем? Якщо парень перепригнув в бок, це не значить, що я був за рулем, а мене на момент не було за рулем, це так все время. У 2012 році Олексій Казимиров був засуджений на 6 років за те, що на пішохідному переході насмерть збив 20-річну студентку Юлію Куланчову. Відсидів тільки один рік та вийшов на волю після рішення Білозерського районного суду Херсонської області, яке було прийняте за медичну довідку про смертельну хворобу засудженого. Якщо у мене хтось сумнівається в моїй болезні, от, пожалуйста, от, беріть, пожалуйста, палець сюди і трогайте, у мене тут дірки в голові, блін. Дірки, порізи і операції. Що ще, які ще доказательства потрібні? Не вірять докторам? МРТ, куча всіх є, пожалуйста, я готов, у мене куча знімків є. У мене киста головного мозку, яка випускає жидкость. Мені її відбирають постійно. Казимиров стверджує, що є інвалідом другої групи, втім посвідчення з собою немає. Каже, існує тільки на соціальну допомогу та виплачувати багатотисячні збитки рідним загиблої не в змозі. Вот мой кошелек, у меня нету, вот, это все, что у меня есть, 500 гривен. На какие доходы вы живете? На инвалидность, на пенсию.
пенсию мне платят, родители мне помогают. У меня мать больная, куча болезней, уж за 60 лет каждый. У них нет даже за что жить. Там кричат, что у меня родители бизнесмены, то у моих родителей нема ничего, как и у меня. У той же час Казимирова нерідко бачить у нічних клубах міста. В каких ночных клубах? Если меня увидели где-то за столом с друзьями сидеть, мне что, нельзя выходить, жить мне нельзя? Может, мне сразу повеситься? Ну, скажите, есть нельзя, меня там в кебабе снимают, да? Я кушаю, я человек. Пригласили меня друзья в ночной клуб Ушва. Я посидел там, чая попил и ушел оттуда. Что, в чем, почему? Вже після звільнення з в'язниці та попри позбавлення водійських прав, Казимірова неодноразово зупиняли за порушення правил дорожнього руху та керування у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Даний чоловік, во-первых, уже лишен права управління, тобто на даний момент составлені були адмінматеріали по третій частині статті 130, тобто третій раз за год чоловіка застали, скажімо так, ну, це може рішати тільки суд. Наразі Казимірову погрожує штраф у 40 тисяч гривень. Матеріали по справі повинні бути передані у Заводський районний суд за місцем проживання правопорушника. У своїх неприємностях Казиміров звинувачує журналістів, які уважно відслідковують події після його засудження. У мене дуже багато злих людей в цьому місті, які мене не бачать, пусть чуть-чуть флаги не піднімають. Тут мене ненавидять, просто ко мені призяте відношення. Після чергового затримання автомобіль поставили на штрафмайданчик, а правопорушника вкотре відпустили додому. Тетяна Філіпова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Шевченко, який любить детективи та фентезі, а також готувати яєчню з салом та помідорами. Переможець всеукраїнського конкурсу двійників Кобзаря Станіслав Новак показав, як живе точна копія поета вже у сучасному українському селі. Деталі в сюжеті наших чернігівських колег. Двійник Тараса Шевченка живе тут, у селі Анисів, поблизу Чернігова. З-поміж трьох десятків чоловік, які схожі на українського поета, переміг Станіслав Новак. Зараз побачимо, чим він так підкорив журі. Йдемо знайомитися із сучасним Кобзарем. Чоловік у камуфляжі порається по господарству. Зіна, Дана, ще якось, ой, в общем, жінка їх по іменах знає. Тільки два місяці тому народилися маленькі козенята. Станіслав Новак зізнається, доглядати за худобою не мастак. Його місце на кухні. Цибулю піджарить, сало бажано, звісно, кубиками. Туди помідори вкинуть. Ну, якщо з перцем, то предварительно перець трохи прожарить, протушить. От. Потім туди помідори. І це щоб здорова пательня така була. Ну, сковородка. А потім туди яйця. Та тільки Станіслав змінює домашню куртку і одягає смужкову шапку та кожуха, він із звичайного мешканця села Анисів перетворюється у живого Тараса Шевченка. Про його схожість із поетом чоловік раніше навіть не думав, доки на роботі через вуса його не назвали нашим власним Кобзарем. Вуса я давно носив. Років з 24, ну, після армії практично. Але тоді був молодший був, звісно, і зачіска була, ну, як тоді модно було трохи соромитися своєї лисини. Так у мене зачіска була, закривала лисину. Відтоді Станіслав почав цікавитись життям поета і сам побачив собі риси, притаманні Кобзарю. Знає, що Тарас Григорович полюбляв проводити час у шинках і не приховує, що й сам може випити чарку за обідом. А от надмірну любов до жінок поета не розділяє, каже однолюб. Першу вип'єш – стрепенешся, другу вип'єш – схаменешся, третю вип'єш – серце грає, думка думку доганяє. Дочка Лариса вирішила відправити фотографії батька на всеукраїнський конкурс двійників Шевченка. На перше місце, кажуть, і не сподівались, та серед 30 кандидатів Станіслав Новак виявився найбільш схожим на поета. Головні судді та за сумісництвом організатори конкурсу брати Капранови сказали, що якби у конкурсі брав участь сам Шевченко, то він би йому програв.
Конкурс смотрим, все похожие, все такие. Тут играет на инструменте, тут какие-то стихи уже пишет. Ну, мы вроде как не готовы, просто приехали. Тут объявляют победитель город Чернігов. Ушам не поверили, радости масса. Із фотографіями Станіслава Новака та Тараса Шевченка Суспільне йде до експерта-криміналіста. Тут розглядають обличчя, міряють довжину між зіницями, вивчають форму скул та щелепи. Провідний фахівець з організації наукової роботи Маргарита Гарига каже, якщо поглянути на фото із наукової точки зору, то Станіслав та Тарас – дві абсолютно різні людини. Втім, спільні риси дійсно є. У них збіжні риси по формі черепа, по верхній частині черепа. Бачимо, звід, ну, це називається звід черепа. Висота лоба. Так? У багатьох літніх людей у них схожі вікові зміни, так, шкіри. Це зморшки так звані. Зокрема, у Шевченка прослідковується і на постсмертній масці, і на прижиттєвих фотографіях, які нам доступні в мережі інтернет, які були зроблені за його життя. Так, у нас прослідковуються мімічні зморшки на лобі, носогубні зморшки, які знаходяться так біля носа та губ, так, зморшки навколо очей. Абсолютно схожих людей, каже Маргарита Гарига, не існує. Навіть близнюки матимуть відмінні риси, за якими їх можна відрізняти. Схожим на Шевченка Станіслава Новака, каже фахівець, роблять його вуса. Зовнішність, вона буде повторюватися. Ви просто вийдете в село і ви подивитеся, як схожі люди, які проживають в селі. Бо особливо ще на момент 19 століття вони жили в закритій місцевості, вони досить часто не виїжджали, тим паче не виходили заміж часто в інші села, так, а в основному в своєму селі. Тому вони в чомусь схожі. Вдома ж Станіслава сприймають як знаменитість. На родинних святах вже стало за традицією читати вірші Кобзаря. А дружина тепер відслідковує, аби чоловік відповідав славі свого іменитого двійника. Подарунки та поздоровлення до свята весни підготували миколаївські активісти для дружин і матерів, які втратили своїх чоловіків у зоні проведення антитерористичної операції. На заході побували і наші журналісти. Свого сина на схід 4 роки тому відпустила Вікторія Басько. Михайло пішов до воєнкомату добровільно, аби захистити батьківщину. Втрата дитини перевернула життя матері. Міша був такий непредсказуемий і неожиданий по житті, дуже життєрадісний і дуже добрий. Я просто знаю, що я багато плакала. Я, ну, цілий рік я не могла з ним розстатися. Очень мне тяжело было. И мне казалось, что через год мне уже станет легче. Мне чуть-чуть стало легче через 2 года. И вот 3 года я более-менее уже пришла в себя. Вікторія зізнається, відчуває, що її син поруч, тож намагається йому частіше посміхатись. Прощення, любов і жить. Бог нам дав наш срок, Міша дав свій срок, мені дав свій срок. І всім остальним також. Тому треба жити, насолоджуватися, як можна... нормально жизнью, не горевать, не винить, не гнівить. Вот так надо. Щоб подарувати святковий настрій матерям та дружинам чоловіків, що загинули в АТО, громадські активісти та волонтери влаштували урочистий захід із невеликим концертом. Організатори розповідають, їх головне завдання – не лише поздоровити, а й подякувати жінкам за їхню мужність. Спасибо им, что они воспитали таких детей, которым неравнодушна судьба нашей Родины. Спасибо им, что они позволили уйти, понимаете, не спрятали где-то детей. Эти дети ушли добровольно, эти дети ушли, чтобы жили мы лучше, конечно. Мне хочется сказать и низкий поклон им всем за то, что они воспитали героев в семье. Усім гостям заходу вручили солодкі подарунки, квіти та сувеніри. Також для жінок виконували тематичні пісні. Співаків навіть не зупинило тимчасове вимкнення електроенергії у місті. Можна в міру сміятися і в міру шутити, но ніяк не получиться в міру любити. Привітати жінок зі святом прийшли і бойові побратими їхніх чоловіків. Бійці звернулись не лише до запрошених, а й до всіх жителів Миколаївщини. Всіх наших україночок, всіх наших жінок міста Миколаєва, Миколаївської області хочеться привітати вас міцного здоров'я,
бережіть себе, бережіть своїх діточок, ви наші найкращі. Ради вас ми на Сході боронимо нашу державу, обороняємо цей весь мир, це все для вас. Не забуваємо наших жінок, це наші дружини, матері наших побратимів, тому це наш святий обов'язок їх не забувати. У свою чергу одна із гостей заходу – Олена, дружина загиблого бійця, від імені усіх жінок побажала найдорожчого та найважливішого для своїх друзів та рідних. Затишок, мир в сім'ї, любов ближніх. Саме головне, щоб всі наші рідні були здоровими. І, звісно, хочеться миру. Вже ми всі заморилися від цієї війни, так званої в дужках війни. Саме головне, хочеться миру над головою, і щоб свої, наші рідні були здоровими. Вікторія Чернявська, Артем Балібов, телевізійні новини Миколаївщини. Вистава «Все заради кохання» – спільний проект російського театру, шоу-балету «Феєрія» та військового оркестру 406-ї окремої артилерійської бригади. Спектакль-концерт, який відбувся в Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі, присвятили жіночому святу. Олена Богдан – єдина жінка серед чоловічого складу військового оркестру 406-ї артилерійської бригади. Вітання від колег почала отримувати ще 7 березня. Каже, у армії працює за контрактом, а в колективі почувається дуже добре. Так комфортно, дуже комфортно. Ну, вони мене поважають, на мою думку. Я їх теж люблю, поважаю. І дуже гарно працюється. Оркестр, у якому служить Олена, запросили взяти участь у передсвятковій виставі артисти російського театру. Історія возникновения этого содружества очень простая. Мы проводили вот в стенах нашего театра отчетный концерт оркестра этой военной части и послушали, как ребята замечательно играют, с какой душой, с каким артистизмом работает их дирижер Виталий Матюк. Мы вдохновились и вот буквально сразу по окончании концерта предложили сотрудничество. Музычная программа, у якій задіяні військові музиканти, танцівниці та артисти-вокалісти театру, була вперше показана на День усіх закоханих 14 лютого. До 8 березня сценарій трохи змінили. Ми підготували різножанрову музику, яка розказує про твори, розказують музичні про весну, про як цвітуть квіти. Ну, я кажу, секрету сьогодні не будемо, як кажуть, показувати, розказувати. Я думаю, все глядачі самі оцінять і скажуть, чи сподобалось, чи не сподобалось їм. Із гумором та яскравими емоціями дієві особи підводять глядачів до висновку, що вдвох краще, ніж одному. Конфлікт між двома ведучими, який від такого, скажімо так, недружелюбия, да, переходить прямо таки в хорошу, крепку дружбу, і навіть где-то, може бути, в таку вполне дружескую любов. Задоволені від концерту і святковий настрій отримали і жінки, і чоловіки. Каждая женщина хочет перед праздником получить положительные эмоции. Дело в том, что я сам тесно связан с духовой музыкой и хочу получить удовольствие от концерта. Учасники святкового дійства не виключають, що таким складом вийдуть до глядачів ще не раз. Тетяна Філіпова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. У сьогоднішньому випуску ми завершуємо цикл сюжетів, присвячених Міжнародному жіночому дню і про жінок в нежіночих професіях. Жінка за кермом автомобіля вже давно нікого не дивує. Однак жінку-водія маршрутки зустрінеш в Миколаєві дуже рідко. Наша знімальна група проїхалась міським маршрутом номер 20, де автівкою керує Оксана Іванова. Разом з пасажирами чекаємо на зупинці маршрутне таксі. Під'їжджає білий автобус, що прямує маршрутом номер 20. Люди заходять до салону, ми теж сідаємо в авто. І бачимо за кермом привабливу жінку. Оксана Іванова працює водієм маршрутки вже 3 роки. Розповідає, на початку 2000-х була і касиром, і диспетчером. Мала навіть свій мікроавтобус. А от кермувати почала, бо так мріяв і її син. Ну, я хочу сказати, це була мрія сина моєго. У мене син погиб в АТО.
И так пришлось. Просто он всегда хотел. Когда-то я занималась, а потом, получается, мы забросили в 2008 году, мы продали машину. Я пришла к такому мнению, что надо продолжить это дело. Сын очень хотел, чтобы мы продолжили заниматься маршрутным. Ну, сказать бізнесом це вже ні, це вже більше хобі. Працює Оксана 5 днів на тиждень. Робочий день триває майже 12 годин. Маршрут пролягає через більшу частину міста. Я длительное время работала на 82-м маршруті. Це 2 года. Тобто мене вже знали пасажири, знали, коли я їду, знали, як зовут. Ну, в принципі, то ми і не скриваємо, у нас бейджик є. А здесь как бы еще удивляется, может быть, потому что здесь больше район, больше многоэтажек. Ну, многие каждый день попадаются, одни и те же люди. Здравствуйте, знают тоже. Кто-то удивляется, на остановках фотографируют, удивляются. А от пасажири маршрутки мають свою думку щодо прекрасної половини людства за кермом. Незалежно від власної статі, вони відзначають головну особливість жінки-водія. Ну, сравнить с мужчиной, когда мужчина за рулем, то женщина аккуратно ее везет, как мужчина. Ответственность, наверное, больше, что у нее в салоне люди. Женщина-водитель вообще это прекрасно, я считаю, хорошо. Я знаю очень много женщин, которые водители и очень ответственные. Я считаю, что это хорошо. Я никогда не видел, чтобы нарушали. Оксана Іванова розповіла, що проблем під час працевлаштування не було. Склала іспити, 2 тижні – випробувальний термін, і вона – водій маршрутного таксі. Конечно, многие говорят, что это не женское дело. Ну, я так не считаю. Все нормально чувствую. Легкого пути нигде нет. Ни в какой отрасли, наверное, сейчас нету ничего легкого. В компанії, де працює Оксана, жінок-водіїв 2. Колеги-чоловіки кажуть, в роботі вони на рівних. Але святковими весняними днями все ж таки згадують, що поруч представниці прекрасної статі. Рідкість, звісно, жінка на маршруті. Ну... Нормальная работа, нормально. Все нормально, никаких нареканий нет. Если есть такая возможность поздравить всех женщин, особенно кто трудится на маршруте и вообще за рулем, это большая редкость. Олена Міщенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Персональна виставка миколаївського художника Юрія Гуменного розпочала свою роботу в галереї на Намиві. Експозиція присвячена жінкам. 46 робіт періоду 2015-2018 років представив художник. За його словами, це перша тематична виставка. Картин, де зображував жінок, Юрій Гуменний має в своєму наробку понад сотню. Пожалкував, що у зали галереї вони не помістились. Це моє відношення до жінок. Скоріше всього, я можу так сказати. Моє відношення до світу цьому жінському. Моє відношення навіть до самої жінки. Женщина есть женщина, никуда не денешься. Вот. И выставка также называется «Жінки, як квіти». И вот у мене тут і жінки, і у мене тут і квіти. Натюрмортів з квітами небагато, десь десяток. За словами художника, додав їх тому, що квіти – невід'ємна частина жіночого життя. А жінок зобразив різних, не віддавав перевагу віку. Тут і матуся, яку виснажили роки, і молоді сповнені життя жінки. Женщины, которые выполняют какое-то действо на холсте, то есть на работе. Даже есть вот такая работа, увиденная в окне. Женщина, это как целуется. Это то, что я когда-то увидел, и вот решил такое нарисовать. Юрій Гуменний – учасник творчого об'єднання «Спокуса». Деякі представлені тут роботи вже виставлялись в рамках проєктів об'єднання. Я його вважаю одним із лучших в Николаеве, в Украине и в Европе. Очень высокого класса художник. Я не знаю, в прошлый раз говорили в этой галерее о гениальности, как воспитывать гениальность и так далее. Я бы не употреблял таких слов. Но вот если о художнике, то на сегодняшний день вот как бы очень высокий уровень этого художника. Очень высокий и очень глубокий вот диапазон. Вот. Як розповідали відвідувачі виставки, ця грань творчості Юрія Гуменного виявилась цікавою. Нам подобається. Ми перший раз прийшли на виставку і вирішили якось посидіти культурний уголок нашого Ніколаєва. З таким творчеством – ні. От, якби, да, захотілося подивитися з цієї сторони.
Ці картини перші відвідувачі вже назвали справжньою піснею жіноцтву. Виставку відкрито. Тож подивитись, так це чи ні, можуть всі бажаючі. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І на сьогодні це все. Про розвиток подій на Миколаївщині вже в понеділок зранку 12 березня. Я, Марія Савицька, з вами прощаюся, бажаю всього найкращого.